Лайв-студія на 7-му телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Найуспішніші ініціативи – угода про асоціацію з ЄС та велике будівництво, а топ-проблем найважливіших для України – це корупція в державних органах, інфляція та зростання тарифів. Про ці та інші дані нового соціологічного дослідження групи «Рейтинг» в ефірі далі з моїми гостями в студії. Ганна Ятвецька, кандидатка соціологічних наук і доцентка кафедри соціології, Артем Радомьот, політолог, та Сергій Сергієнко, політолог. Вітаю вас. Добре. Дякую, що ви сьогодні тут. Одразу скажу, що до нас долучаться ще два політологи. Це Олександра Решмеділова та Валерій Клочок скажуть свою думку щодо цього дослідження. І перше, і особливість, так, обговорюємо, що це було дослідження face-to-face, і що це дуже ґрунтовне, велике дослідження, яке стосується багатьох сфер життя українців. І група «Рейтинг» проводила його від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Ганно, що скажете про дослідження? Смотрите, я опять пристану к выборке. 2400 респондентов – это хорошо для того, чтобы делать какие-то выводы относительно Украины в целом. Но когда мы начинаем говорить о том, что, как, допустим, в исследовании даются результаты в разрезе регионов, либо в разрезе пола, возраста и там, других социально-демографических характеристик, это исследование становится, мягко говоря, не очень репрезентативным. То есть выводы можно делать только на основе просто тех распределений, которые даются по Украине в целом. Вот если в общем, то вот так. В целом, что вас вразило? Давайте одразу болючі точки намітимо, Сергій. Дійсно, вибірка, погоджусь з колегою, тому що опитати 2500 людей, це треба постукати там в півмільйона квартир, щоб вам відкрили, щоб люди пройшли це опитування, захотіли поспілкуватися. І дійсно, репрезентативність тут, можливо, не відповідає навіть деяких випадках реальності, тому що багато людей не прописані за місцем проживання. І судити про те, що людей опитали нормально, тому що я розумію, що в будній час застати когось вдома і нормально спитати працюючу людину, це буде важко. На вихідних важко когось взагалі застати вдома, просто по собі знаю, що або рано ти збираєшся, ти не відкриєш, там, або не з кимось не будеш спілкуватися, а пізно ввечері вже, мабуть, люди більшість не відкриють двері, якщо будуть такі люди заходити, щось питати. Тому дійсно є питання до вибірки, і дійсно ті питання, які є, вони є загальними маркерами, але там 2000 чоловік, там з чимось, це репрезентативно, ну, для Одеси, наприклад, але не для всієї України, це точно. Артема, так, якщо ось, ну, не показове в нас дослідження, але ось що ваше око зачепило? Які пункти? То, що, ну, скажімо так, українці самі себе протирічать. Угу. Саме занімательне – це те, що самая основная проблема, которую все считают, это коррупция, но при этом 79% говорят, что за последние два года ни они, ни их знакомые не были, вот им не приходилось добровольно или принудительно давать деньги. Да? То есть, и вот как бы, да, то есть, так у нас есть коррупция или нет? Это первое. Второе, то, что мы всегда всем недовольны. В блоке про ОСМД очень классный был вопрос. Основная проблема, почему не создается ОСМД, нет инициативных групп и лидеров. Но следующий вопрос, довольны вы деятельностью или нет, нет, большинство отвечает, что нет, недовольны. Ну, как бы недовольны, встаньте и управляйте. Но у нас нет же инициативных групп. Это второе. И, наверное, третье, это то, что как бы то ни было, да, там, печально или не печально, для жителей Востока проблема боевых действий на Востоке, на Донбассе, по сравнению с другими регионами, занимает самое последнее место. То есть для тех, кто там непосредственно включен в этот конфликт, и, ну, можно сказать, что на своей шкуре ощущает все, что там происходит, их эта проблема беспокоит меньше всего, а больше всего беспокоит вот жителей Запада и Центра. Мене теж дуже вразило саме ось це, що найменше турбує статус російської мови, анексія Криму, злочинність, затримка зарплати, пенсії, падіння курсу гривні. Ну і на першому місці там особисто для вас, що є проблемою, це інфляція. Тарифи. Ну, тарифи, так. Корупція в органах влади. Ну, тут я ж говорю, що тут просто нельзя смотреть это исследование в разрезе регионов, потому что для регионов оно не репрезентативно, однозначно. То есть, если в целом по Украине
еще можно делать, скажем так, да, брать его для анализа и для каких-то выводов, то в разрезе регионов этого уже делать точно нельзя, потому что для регионов это исследование не репрезентативно от слова совсем. Як змінилось за останні 12 місяців економічне становище в Україні? Ось це цікаво, так, бо ж і рік був важким, і 1% відмітили, що набагато покращилось, 8% дещо покращилось, 19% залишилось на попередньому рівні, 27% дещо погіршилось, 41% набагато погіршилось. А в економічному становищі сім'ї покращилось, це я вже сумувала. Покращилось 12%, залишилось на попередньому рівні 37% і погіршилось 50%. І, до речі, на перспективу щодо економічного становища України і сім'ї в найближчий рік більшість опитаних дивиться позитивно. Можна тобто сказати? Люди думають, що щось зміниться. Це у нас така національна особливість? Ні, чи це у нас, реально бачать якісь шанси? Особливості дослідження, тому що у нас, якщо ми посмотрим, то по доходу у нас розподілені люди. Дуже бідні 438 людей, бідні 690, малозабезпечені 792 і забезпечені 417. Тобто у нас само, в принципі, розподілення по доходу, оно определяет, собственно, вот и два ответа на вопрос относительно ситуации в Украине, экономической ситуации в Украине и относительно экономической ситуации в семье. Да, то есть так, как людей опросили, так, соответственно, они и отвечают. То есть если люди да, более или менее обеспеченные, понятно, что для них это либо ситуация, скорее всего, либо не изменилась, либо изменилась незначительно. Вот. А для бедных, опять же, тоже для самых бедных тоже ситуация не очень изменится, потому что да, с определенного момента уже падать некуда. Давайте почуємо ще одного спікера. З нами на зв'язку Олександра Решмеділова, політологиня. Олександр, вітаємо, дякую, що ви з нами. Олександр, ви нас чуєте? Да, слышу вас, здравствуйте. Так, добрий день. Дякую, що ви долучились. Обговорюємо останнє соцопитування групи «Рейтинг». І ось гості студії кажуть, що не дуже репрезентативна вибірка. Вас хочу спитати наступне. Ось ці два питання щодо найуспішнішої ініціативи і найнеуспішнішої. І так, найуспішнішою назвали угоду про асоціацію з ЄС і президентську програму «Велике будівництво». Як ви оцінюєте ці напрямки роботи? Ну, смотрите, я видела это исследование группы «Рейтинг» и Антиповича, 66 страниц, там на самом много разных показателей, не только инициативы. На самом деле, мне кажется, что это то, что можно ощутить. Ведь остальное, на что рассчитывали граждане и под что выбирали и Зеленского, и всю команду, вертикаль власти, которую она репрезентует, нельзя пощупать. Они все в большинстве своем в процессе исполнения. А велике будівництво, це не можна вже відчути, побачити? Що? А програма «Велике будівництво» – це якраз те, що можна побачити і потрогати? По крайней мере, ну, если брать дорогу, по которой вы можете проехать, где не было ее давным-давно, да. Но вопрос в другом, как долговечны эти инициативы, потому что не факт, что эти дороги действительно там, на десятилетия, на века. Они могут исчезать быстрее, чем, скажем так, электорально будут ощутимы эти результаты. Поэтому пока мне кажется, что больших побед... Цифровизацию еще можно отнести, не забываем, да, что Федорова считают одним из самых успешных министров, но на самом деле это не то, под что выбирали власть. Запросы по тарифам, запросы по миру, запросы по рабочим местам не выполнены. И я вам скажу, что если посмотрите проблемы, которые волнуют украинцев, это дороговизна, это цены, это продукты, это инфляция, это безработица, это тарифы, и эти проблемы, которые должна решать как раз исполнительная власть, кабинет министров, они во многом просто заведены в тупик. Вопрос же в другом, что сейчас параллельное исследование было два. Кроме рейтинга выходил недавний КМИС, который показал, что большинство украинцев считают, что Украина двигается в неправильном направлении, что мы находимся в глубочайшем кризисе, что перезапустить это можно за счет избирательных процессов, то есть выборы президента и парламента, и к этому готовы там 46% украинцев, а также делают уже рейтинги премьерские. То есть это говорит, что не только Зеленскому надо бояться за свое кресло, а то, что украинцы принципиально других людей видят
главой Кабмина, и в последнем кмисовском рейтинге возглавляет этот рейтинг Тимошенко. Это очень показательно. Дальше Гройсман, а потом Азаров. Это говорит, что у Зеленского, он хоть и признает свой кризис кадровый, но это управленческий кризис, это он сам признается в некомпетентности в куче вопросов. Поэтому украинцы и вычленяют тарифы, вычленяют цены, вычленяют отсутствие перспектив работы. Вот это вердикт, понимаете? І в той же час щодо економічного становища сім'ї, багато українців, багато відповідей якраз дивляться позитивно. А про що це говорить для вас? Я вам скажу, що я хочу посмотреть на свіжу ще статистику від ЮНІСЕФ, яка делала за прошлый год, коли сказали, що у нас за чертою бідності 10 мільйонів. Хочу посмотреть, изменилась ли статистика, потому что полстраны находилась в экономически кризисном для себя состоянии, то есть имеет финансовые трудности. А это говорит о том, что очень большой разрыв между бедными и богатыми. Средний класс за счет пандемии, за счет ограничений, за счет новых налоговых нововведений, там те же ФОПы. У нас истощен средний класс, почти отсутствует, а бедных почти половина страны. А это говорит о том, что очень сложно будет менять и выруливать эту ситуацию, особенно с таким бюджетом, который приняли, который консервирует бедность. Там не бюджет развития совершенно. Поэтому я думаю, что то, что кто-то вычленяет для себя еще позитивы, но это за счет просто возможности еще приспособиться и найти какую-то лазейку для своей конкретной семьи. Но очень много украинцев, которые зависят от бюджета, им крайне сложно. И те, которые потеряли работу и вынуждены переквалифицироваться, им еще сложнее. Чули вашу думку. Дякую, что долучилась. С нами на зв'язку Олександра Решмеділова була. Спасибі. Якось можете прокоментувати, будь ласка. Дійсно, ми бачимо, що тенденції з того, що країна рухається в невірному напрямку, там за рік в різних соцопитуваннях, видно, що цей відсоток збільшується. А повертаючись до соцеконому, там те, що ви казали, то у нас люди живуть бідно, і, в принципі, я об'єднав би і тих, хто живе бідно, і, скоріш за все, бідно. Тобто це одна і та сама категорія. І але це вони, десь, можливо, самі рахують, що їхнє становище трохи краще. Або, можливо, людям незручно це признавати, там, чи інші речі. Там є такі підводящі питання, там, наприклад, чи вистачає вам коштів на продукти харчування, там, на речі, там, на інші. Дороговартісні якісь покупки. І все рівно я розумію, що десь люди можуть злукавити там, і так далі, тому подібне, але ж ми всі прекрасно розуміємо, що економічна ситуація в країні досить складна, і вона тільки погіршується. І ця динаміка, вона і прослідковується в тому, що країна рухається не туди, тому що недовіра до політики є, є запит у суспільства, який зростає на перевибори, на інші речі. Це все є маркерами того, що дійсно соцеконом, там, відповідно до тарифів, там, особистих проблем, він штовхає людей до того, щоб вони і по іншим питанням, так, як маркери, відповідали. І так само ми ж бачимо, що проблема не в рейтингах. Тут навіть вже просто, знаєте, соціологічні опитування, вони опитують людей з приводу того, там, чи готові там до виборів, чи готові до президентських, до саме яких. І тут те, що говорили, згадували КМІС, там і інші речі, я думаю, колеги також підтвердять, що багато соціологічних досліджень, вони робляться під когось, під чогось. Тобто по першим лідерчим позиціям можна, в принципі, вгадати, хто замовник. І дійсно ці речі є, і насправді вибірка має бути територіальною і більш глибокою, тому що, ну, 2000 чимось респондентів, ну, реально для всієї країни мало. С учетом того, что это исследование, оно очень сильно зависит от того, в каком регионе это делается. То есть я уже не говорю о том, крупный ли это населенный пункт или мелкий населенный пункт. То есть я уже об этом не говорю. То есть просто регион сильно влияет на результаты исследования. То, конечно, такое. Это регионально, вот это было бы больше. Да, если бы, да, если бы было, если бы хотя бы по 2000 респондентов было опрошено в регионе, хотя бы, можно было бы уже делать какие-то выводы. Артем, ваша думка? Ну, если говорить про социально-экономические отношения, да, вот насколько люди к этому относятся, и то, что они верят, вот, что в следующем году будет лучше, я когда это просматриваю, ну, перечитывал это показатели. А мне все время, вот я когда видел эти данные, мне все время крутилась в голове песня Слепакова «Это был тяжелый год». Вот он четко вот про это вот, вот рассказывает, что этот год у нас тяжелый, но мы верим в следующий. Если мы посмотрим, каждый год, вот начиная с 11-го, который проводится, каждый год
положение финансовое, оно ухудшилось. И я больше чем уверен, что если бы мы подняли те опросы, которые проводились тогда, и их ожидания на следующий год, на каждый следующий год было бы то, что на следующем году будет лучше. Но это, кстати, очень также примечательно и показательно в плане того, как, на какие действия готовы идти люди в зависимости от их финансового положения. Потому что чем более сложное финансовое положение у людей, тем к более, скажем так, радикальным действиям они готовы. Потому что, опять же, если мы посмотрим, есть вопрос, какие вот методы воздействия на власть вы поддерживаете. Так. Чем хуже финансовое положение, тем больше склонны к блокированию дорог, к блокированию аэропортов, захвату зданий. А чем лучше, тем больше готовы к тому, чтобы это пытаться сделать каким-то таким миролюбивым путем, дипломатические митинги, демонстрации, петиции. И достаточно такое уравновешенное – это страйки. Это вот то, на что готовы и более состоятельные, и более, вот как бы, скажем так, менее обеспеченные, да, жители України. Давайте почуємо ще одного спікера. Валерій Клочок, експерт з політичних питань, долучається до нашої теми. Валерію, вітаємо, дякую, що ви з нами. Добрий день, вітаю вас. Валерію, питання таке до вас. Станом на листопад 2021 року 67% українців вважають, що справи в Україні йдуть в неправильному напрямку. 22% кажуть, що в правильному. 11% респондентів було або важко відповісти, або вони не мали відповіді. І в той же час, якщо взагалі дивитися на графік коливань відповіді, то в грудні 19-го 39% відповідали, що справи в Україні йдуть в правильному напрямку. І це найвищий показник за останні 10 років, бо в розрізі опитувань це показано. Про що це свідчить? Про що говорить? Ну, ви спираєтесь на базу 19-го року, вона свідчить про те, що такий високий відсоток був через те, що українці мали надію, сподівання після виборів 19-го року і парламентських, і президентських, що щось буде краще. Тим паче низка ухвалених тоді законів у парламенті, яких в суті ніхто, в яких мало, ну, скажімо, ніхто мало хто розбирався, широкі загалом опитувані, в них було достатньо підстав говорити про те, що, мовляв, все, вони зробили свій вибір, і тепер ситуація буде виправлятися. За два роки ми бачимо абсолютно іншу картину, яка засвідчує про те, що для українців визначальним фактором в оцінці вірності чи невірності руху України в якомусь напрямку є рівень споживчої спроможності, забезпечення своїх елементарних потреб на рівні побутовому. І якщо цього вони робити не можуть, відповідно, всі рішення, які ухвалювалися раніше, дійсно могли бути такими, що дуже добрими, вони виявилися малоефективними, м'яко кажучи. Тому відповідна реакція така є. Якщо переводити на просту мову, то це говорить про те, що в будь-якому випадку визначальним фактором, кінцевим визначальним фактором ухвалення ефективності ухвалених рішень буде холодильник у кожного і власна кишеня. Якщо українець може платити за спожиті послуги побутові, комунальні і так далі, може оплачувати медичні послуги, якщо вони потрібні, якщо не може держава забезпечити безкоштовно. Він може вільно відпочивати, забезпечувати себе елементарними там потребами придбання взуття, одягу і так далі. Тобто матеріальні речі. От матеріальні в першу чергу будуть визначати спроможність влади і ефективність влади. Якщо цього немає, якщо на сьогоднішній день у нас українці масово виїжджають за кордон, виїжджають для того, щоб заробити гроші, то про яку ефективність можна буде говорити. Звісно, є інші фактори, які стосуються і безпекової частини, але, як на мене, то визначальним 100% є питання матеріальних благ. І ще одне питання. Ви самі зауважили про питання, так би мовити, холодильник. Так, у нас є гостя, соціологиня в студії, вона слушно зауважила, що в соціологічному опитуванні відсутній середній клас. Я буду дуже бідні, або заможні люди, так? Що з середнім класом в Україні? Його немає? Чи просто соціологи не потрапили на людей середнього класу в своєму опитуванні? Я зараз не готую вам сказати, ну, як будувалася репрезентативність взагалі, з яких міркувань виходили соціологи. Але, ну, до прикладу, я можу засвідчити про те, що поняття середнього класу в Україні, воно, як правило, розмите. Ми мало вкладаємо якогось конкретника, критерій, за яким визначаємо, хто такий середній клас. Якщо ми говоримо, наприклад, що це
фізичні особи-підприємці, які самозайняті, ну, віднести їх до середнього класу доволі складно. Якщо ми будемо говорити про характеристику середнього класу, ті, що можуть, наприклад, мають якийсь певний рівень достатку, ну, знову, яка межа, це 1000-2000, таких людей не дуже багато. Як правило, це бізнесмени, дійсно, того середнього, це підприємства із великими оборотами, це великі платники податків, яких не так багато в Україні в сільському співвідношенні. Тому я, ну, взагалі, ви знаєте, цю тезу про середній клас вважаю суто політичною. В Україні потрібно говорити про реальний рівень доходу населення загалом в розрізі. Звісно, можна там апелювати до необхідності збільшення відсотку середнього класу, але, як на мене, сьогодні в Україні його в принципі немає. Є люди, які живуть от звичним життям, про що ми говоримо, ті, що говорять, ну, 60%, вони говорять, що ми рухаємося не в тому напрямку. Фактично, це 60% людей бідних. За великим рахунком, абсолютно можна так говорити, стверджувати. А ті, хто говорить, що ми там не визначились, там 10-11%, от це є ті люди, які там можна віднести їх там до середнього чи вищого класу. А загалом верхній шар населення, ті, що мають достаток, в Україні завжди коливався максимум в межах 5%. Тобто, ну, про середній клас, в принципі, за 30 років ми багато говоримо, але його так і не створили. До певної міри було таке твердження його справедливо розділити, що в період, наприклад, Євромайдану, Революції Гідності, ми бачили активність середнього класу. Так само в 2004 році, говорять, що ми бачили активність середнього класу. Але це ілюзія. Абсолютна ілюзія, тому що фактично і одну, і другу подію організовували політики. Звісно, українці багато підтримували такий рух, але мобілізаційним процесом, мобілізаційним фактором дійсно були саме не представники середнього класу, а політики в Україні. Почули вашу думку. Дякую, що долучились. Валерій Клочок був з нами на прямому зв'язку. Сергію. Так, дякую. Стосовно середнього класу, хотіли би так сказати, можливо, трішки по-одеськи, але в нас є два списки в країні. Список Forbes найбагатших людей і список там боржників на під'їзді кожного будинку. Якщо у вас немає в жодному списку, то можна, в принципі, привітати, що це середній клас. Але для мене, якщо вже відійти від жартів, дійсно є показом те, що ну, людей турбують там показники по тарифам, по іншим речам, але список, наприклад, з минулого року там, чи з позаминулого року людей, які є, у яких є заборгованість там на парадній, я бачу, що якщо раніше це була там одна колонка, то зараз вже на СКУ це дві колонки за, ну, боржники квартир. Тобто люди вже не можуть собі дозволити платити вчасно в повній мірі по тарифам, по лічильникам, по іншим речам. І це, якщо чесно, дійсно трішки жахає, тому що я розумію, що це не те, що маркерні речі, це вже показник того, що людей довели, тому що вони не те, що не можуть заплатити, вони вже економлять і відкладають на потім там інші якісь платежі. І це дійсно страшно. Артем. Ну, касательно среднего класса, и даже вот если мы возьмем здесь бедные, там, очень бедные, там, состоятельные и богатые, то здесь у меня просто возникает вопрос, по каким критериям. Потому что если люди сами это оценивали, то, опять же, я думаю, что каждый здесь из нас может оценить по-разному, хотя у нас доходы могут, там, условно, грубо говоря, будут одинаковыми. Но каждый из нас будет оценивать по-разному и может отнести себя к разным классам. Почему? Я думаю, что здесь больше зависит не от доходов, а от тех расходов и ожиданий, которые мы хотим, вот, на что мы хотим потратить эти средства, которые у нас есть. И, грубо говоря, ну, там, допустим, если я зарабатываю там 1000 гривен, а хочу, чтобы я зарабатывал 2000, то, ну, естественно, я буду говорить, что, ну, я все-таки не состоятельный. А если я, там, например, зарабатываю 5000, а мне хватает на жизнь 4000, то, естественно, я скажу, что, ну, в принципе, я состоятельный человек, у меня, в принципе, все нормально. Хотя каждый из нас может зарабатывать те же самые 5000, но кому-то их будет не хватать. Поэтому, ну, как бы здесь, опять же, вопрос к критериям, по каким можно определить, состоятельный или несостоятельный. Касательно, ну, вот, задолженности, все было бы не так печально, если бы не существующий законопроект о том, чтобы в принудительном порядке взыскать задолженность с должников и усиливать штрафы и наказания за появление и накопление этих долгов. И здесь самое печальное то, что надо, опять же, различать. И даже вот в этом же опросе было указано, что готовы ли вы, если вот там будет необходимость сбора денег, давать деньги,
большинство людей уже преклонного возраста сказали, нет, мы не готовы. Но при этом готовы ли вы систематически там, платить какие-то суммы денег или же единоразово, большинство сказали, ну, это уже были более молодые, они сказали, что да, в принципе, мы готовы платить. И тут, понимаете, здесь есть тоже очередной вот нюанс того, что более уже взрослые люди, они не готовы платить. Почему? Потому что уже есть опыт того, что длительное время платили, эти деньги уходили в никуда, непонятно куда, и теперь мы опять должны за это платить. Но тут возникает вторая сторона. То, что если вы не заплатите, и вам никто не будет ремонтировать, вы будете жить с этой проблемой. И тогда мы возвращаемся к методам протестов. Вы пойдете перекрывать улицы. И здесь, понимаете, здесь вот такая, как получается, замкнутый круг. Але немає ініціативних груп ще при цьому, треба пам'ятати. Да, нет ініціативних груп. Ми можемо вийти на вулицю, але не можемо дах залатати. Да, то есть, и здесь получается такое, знаете, как замкнутый круг, который пока никто не видит, каким образом можно разорвать, чтобы оно как-то начало меняться, кроме того, чтобы взять на себя ответственность. Все ждут, чтобы что-то где-то начало меняться. Я ни в коем случае не хочу, да, там, сказать, что те, которые отказываются платить или которые не могут позволить себе платить, они не правы или не чем-то хуже, потому что я прекрасно понимаю, что в этой ситуации виноваты, да, как бы все. И чиновники, которые эти деньги, ну, прямо, будем говорить, тырили, и люди, которые, видя, что ничего не происходит, они переставали платить и накапливались долги, теперь они не знают, что с этим делать. А как только примут закон, у них, ну, будет добавляться по несколько седых волос там, в какой-то короткий промежуток времени. И нельзя вот так вот просто сейчас, да, как бы с плеча это рубить. Это тот вопрос, который у нас накапливается с каждым годом, потому что каждый год долги за коммунальные услуги и перед предприятиями растет, и его каким-то образом надо решать. Но путей решения на даний момент, как би, поки, опять же, ніхто не предлагає. Ганна, є що додати щодо середнього класу? Ну, у нас дійсно середній клас как будто бы сформировался где-то вот к 2004 году и продолжал формироваться где-то до 2013 года. То есть было такое время условного затишья, когда была достаточно стабильная экономика, когда не было достаточно резких потрясений, если не считать 2008 года. И, в принципе, у нас вот этот средний класс начал, потому что, в принципе, это достаточно долгий период, то есть как и формирование элиты, так и формирование среднего класса. То есть это не просто люди с определенным доходом, это люди с определенным мировоззрением. И элита, и средний класс. И мы формировали этот средний класс, он у нас формировался, а потом, да, после революции достоинства у нас начались различные процессы, которые привели к тому, что на сегодняшний день у нас средний класс отсутствует как в основном, как и по экономическим показателям, то есть, да, то есть средний класс у нас ведь есть и по доходам, и есть по другим характеристикам, то есть по экономическим характеристикам у нас этого среднего класса по разным оценкам то ли 1, то ли 2, то ли 3%. Ну, это плохо. То есть для нормальной страны средний класс это должно быть основная прослойка общества. І ще останнє питання, яке хочу з вами обговорити. Найнеуспішніші ініціативи назвали це безвізовий режим з ЄС та зміцнення армії. Як прокоментуєте ці напрямки? Ну, если безвизовый режим с ЕС, мне еще где-то как-то может быть понятен. Да, за армию, да, как бы фраза о том, чтобы позавтракать Порошенко, позавтракать в Украине, выпить чашечку кофе, по-моему, в Париже и поужинать где-то еще. Ну, по сути, они тогда сразу же все говорили о том, каким образом украинцы могут это позволить. Может быть, какие-то избранные, да, но среднестатистически он себе не может позволить. И, по сути, мы сейчас видим, что как таковой безвиз, который был, он теперь еще дополняется тем, что необходимо сертификаты о вакцинации. О том, что, кстати, опять же, такое же количество людей как не готовы вакцинироваться, как и ну, там 30 и 31%, которые готовы и не готовы были вакцинироваться. Поэтому, ну, как бы, вопрос вот с ЕС мне понятен. Вопрос с армией, учитывая те все события, которые у нас происходят, объяснить, что это было не, ну, как бы, что это было неправильное решение или было нелогичным, как бы, для меня становится очень сложным, и я не могу найти вот, сам, даже сам для себя ответ на этот вопрос, почему.
Мне кажется, что причина в том, что да, то, что у людей ощущение, что армия, захищенности, нет, что армию, да, то есть то, что у нас есть сегодня армия в том виде, в котором она есть, это не заслуга правительства, это не заслуга руководства страны, это заслуга тех волонтеров, тех простых людей, которые собирали это все, да, и привозили на, там, на ту же передовую каски, там, да, как, там в 2014 году ходила шутка, да, если нужна будет атомная бомба, да, нужно сказать волонтерам, они ее привезут. Почула ваші думки. Дякую, що завітали. Ганна Ятвецька, Артем Родомьоткін та Сергій Сергієнко були цієї години. Далі не прощаюсь. Дуже скоро побачимось в ефірі вже з новою темою. В Україні запровадили вакцинацію третьою дозою для медиків і співробітників інтернатів. Ця тема за декілька хвилин. А зараз Олександр Полуєв, він знає останні новини Одеси та України. Сашо, я тебе вітаю, тобі слово. Вітаю, Оля. Через кілька секунд про новини, серед яких кілька надзвичайних.